Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І зараз ми говоримо про таке. Забуттю не підлягає. Брифінг до дня пам'яті жертв політичних репресій. Сьогодні в наших гостях голова громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих», голова регіональної комісії з реабілітації Іван Дремлюга. Я вас вітаю, пане Іване. Добрий день. Ну що, давайте почнемо з того, що так глядачам розповімо, яка взагалі мета відзначення Дня пам'яті жертв політичних репресій, як багато їх було так в Україні. Ну, ми розуміємо, що їх кількість більша, однак які цифри офіційні? Ну, треба сказати, що питання про визнання політичних репресій ще відбувалося в Радянському Союзі. Верховна Рада Радянського Союзу 1989 року прийняла указ про реабілітацію жертв політичних репресій. Це була така перша хвиля реабілітації, а вже з набуттям навіть ще Українська Народна Республіка, Українська Радянська Республіка 1991 року 17 січня прийняла закон Верховною Радою про реабілітацію жертв політичних репресій. І згідно цього закону, всі люди, які були засуджені за політичним мотивом, вони мали бути реабілітовані, були створені комісії в усіх областях і навіть районних центрах, які займалися реабілітацією. І ці комісії працювали дуже плідно, але закон був надто суворий, і не всі категорії політичних репресованих могли бути оправдані по цьому закону. Але згідно цього закону, от в період із 1991 по 2001 рік в Україні було реабілітовано десь близько 200 тисяч осіб. А ще близько 150 тисяч осіб було відмовлено в реабілітації. І постало питання про те, що треба якось гуманізувати цей закон, зробити таким, щоб він охоплював більш широкі верстви населення, які постраждали реально від комуністичних репресій. І вже 2018 року до цього закону були прийняті поправки. Вони називалися «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення процедури реабілітації жертв політичних репресій», більше навіть не репресій, не політичних, а репресій тоталітарного комуністичного режиму. Угу. Тобто, коли були прийняті закони про декомунізацію, то відповідно вже зрозуміли, що політична партія – це була єдина комуністична партія, яка повинна нести відповідальність. Назвали, що це репресії тоталітарного комуністичного режиму. І в новій редакції цей закон тепер носить таку назву «Про реабілітацію жертв тоталітарного комуністичного режиму 1917-1991 років». Тобто сотні тисяч українців були так, сотні тисяч українців були реабілітовані згідно цього закону, але реабілітація ще продовжується. Відповідно до цього закону, до цих внесених змін, тепер у всіх обласних центрах утворені регіональні комісії з реабілітації. Вони утворені за принципом, що туди повинні входити представники СБУ, представники Національної поліції, Державного архіву і громадськості, а також історики, фахові історики. От в нашій області ця комісія була створена в 2019 році. Ми почали працювати, і на першому засіданні цієї комісії мене було обрано головою як представника громадськості. І я от працюю разом з цим колективом вже понад 3 роки. Понад за ці 3 роки які результати маєте? Результати ми розглянули. До нас звернулися люди, десь більше 128 справ, і по 104 справах ми винесли рішення і направили ці документи в Національну комісію реабілітації. Так передбачає закон, що ми приймаємо тільки рекомендаційне рішення, а остаточне рішення приймає Національна комісія. І вже десь 70% наших подань було розглянуто. Були випадки, коли нам було відмовлено в реабілітації осіб.
Є там досить такі спірні питання, ну, по деяким, можливо, нам доведеться ще і дискутувати, і, можливо, повторно подавати, тому що є така можливість законом передбачена повторне подання. Але більшість справ були задоволені, і багато осіб, які є членами нашого товариства, отримали відповідний статус або реабілітовані особи, або потерпіли від репресій. Я хотів би наголосити, що згідно закону, реабілітовані особи мають пільги на соціальні пільги, а потерпілі від репресій, а це категорії переважно діти репресованих осіб або члени сімей, вони не мають права на пільги, а тільки право на набуття такого статусу. Але завдяки діяльності нашого товариства, завдяки нашим клопотанням, наша міська влада міста Дніпра пішла нам на зустріч, і Борис Альбертович Філатов прийняв мене на особистий прийом і пішов нам на зустріч, і категорії потерпілих від репресій з цього року, починаючи з 1 січня, буде надаватися щомісячні виплати у розмірі 1000 гривень. В жодному іншому місті також немає. Це треба відзначити, і я вдячний місцевій владі за те, що вони підтримали цих людей. Це люди переважно дуже поважного віку, це, як правило, жінки, і декілька є чоловіків, народження 30-х років, є навіть дехто старші, батьки яких були в 37-38 році розстріляні під час масових сталінських репресій. Як багато їх? Десятки? Їх в нашому місті таких людей мало бути 48 осіб, поки що по тим заявам, що до мене надійшли, але не всі отримали рішення Національної комісії, тому на даний момент 24 особи отримують таку допомогу. 24 особи. Вони дуже раді, мені весь час телефонують і кажуть велике дякую. Я кажу, дякуйте місцевій владі. Так. Добре, давайте ще трохи поговоримо такої історичної складової, як багато було хвиль політичних репресій в Україні від комуністичної Коли влади. Коли занурюся в цю тематику, то просто волосся піднімається дибки, тому що бачиш, що репресії практично тривали постійно. Але вони тривали то такими великими хвилями, але були такі хвилі, як ніби цунамі, коли, наприклад, початок репресій, звісно, почався з червоного терору, коли з 17-20-х років, зокрема, війська Муравйова вийшли до Києва, і всі тих українців, які розмовляли українською мовою або носили вишиванку, вони просто розстрілювали. Це була репресія, безумовно, це була репресія, 18-й рік. Чи можете це називати геноцидом? Справа в тому, що геноцид – це є термін юридичний. І він передбачає, що геноцид торкається знищення людей за національною ознакою. Мова та вишиванка – це наша національна ознака, звідти я питаю. Так. Фактично. На той момент це питання не піднімалося, оскільки у нас був 32-33 рік, коли був масовий голод на наших селах, а сільське населення було переважно українське, десь більше 85% українців. І це не було такого широкого розголосу вже потім, під час незалежної України, піднялося це питання. Раніше воно піднімалося тільки в діаспорі, а на державному рівні піднялося в 2000-х роках. І, в принципі, 28 країн світу зараз визнали цей Голодомор геноцидом 32-33 року. Але не всі країни це визнають, і це досить така, важка робота дипломатичних представництв, вона продовжується, і нам це потрібно, тому що Україна, яка оговталась після такого геноциду, вона все-таки, бачите, зуміла протистояти всім викликам історії, і зараз протистоїть такій страшній навалі наших сусідів московитів, що українська нація зміцніла, витримала ці всі випробування історії і успішно бореться з нашим зовнішнім ворогом. Пане Іване, якщо порівняти тодішні репресії тоталітарні і сьогодення?
Ну, маю сказати, що Україна має свою державність, і українська нація не переслідується в нашій Україні. Наша Україна є демократичною державою, де органи влади вибираються, і органи влади не переслідують людей за політичними мотивами. У нас є безліч партій. Чому Росія так хоче репресувати, так застосувати терор до всього українського? Це є наш, я б сказав, такий історичний ворог, який не бачать Україну як незалежну державу. Вони взяли нашу історію ніби як складовою своєї історії. Вони вважають, що Київ – це їхнє місто, вони вважають, що наші всі надбання історичні – це є надбання Російської імперії. І тому, коли Україна стала незалежною державою, вони завжди думали про те, що, ну, вони, це, я маю на увазі, російську владу, там теж люди по-різному ставляться. І оце пропаганда того, що українці – це є наші, тільки вони чомусь трошки відокремлюються від нас, вони цього не повинні цього робити, бо вони применшують могутність нашої імперії російської. Тому вони повинні бути або в нас, або їх не повинно бути зовсім. І от такий от підхід пропагандистський, він настільки глибоко вліз в голови простих росіян, що вони, ну, відсотків 75-80 підтримують цю владу, яка реально веде не тільки до знищення наших міст і наших сіл, але й вона веде до знищення в перспективі і російської самої імперії, сучасної Росії. Ну, російської імперії точно більше не буде. Тому тоталітарний режим, бо не бачите, був нацистський тоталітарний режим, комуністичний тоталітарний режим, а тепер рашистський тоталітарний режим. Тоталітарний режим – це завжди небезпека якихось таких негативних зрушень для суспільства. Суспільство потерпає завжди від тоталітаризму. Ми всі пам'ятаємо, як, власне, історія розпорядилася з нацизмом Другої світової війни. І історія циклічна, вона повторюється. І ми всі впевнені, що наш ворог і цього разу, власне, отримує по заслузі. Скажіть, будь ласка, пане Іван, а як в Україні, ну, наскільки вшановують пам'ять жертв політичних репресій? Ну, треба сказати, що у нас на державному рівні створений Інститут національної пам'яті. Це спеціальний заклад, який займається дослідженням цих всіх процесів, які відбувалися на території України. Потім є указ президента 2007 року про відзначення цієї події 3 травня кожного року. Третій неділі кожного року в Україні вшановують жертви політичних репресій. В цьому році це було 15 число, вчора буквально неділя. Це було вчора. Ми, до речі, від нашої громадськості їздили туди на 9-й кілометр Запорізького шосе. Ви знаєте, що там були масові захоронення, починаючи від 30-х до 50-х років. Там по деяким джерелам більше 5,2 тисячі осіб поховано, але, може, це буде неповна історія, там, можливо, і більше. І ніхто про це не знав раніше в Радянському Союзі, поки була Україна там. Як довго Радянський Союз приховував свої злочини? Ну, кожен режим намагається приховати свої злочини, і він пропагандує ніби як все прекрасно. А насправді, хто тільки чуть-чуть хоче відійти в сторону від цієї ідеології комунізму, вони зразу робилися ворогами народу, їх або запроторювали в ув'язнення, або розстрілювали, або в психіатричній лікарні. Ну, різні форми покарання було, але вони були, ну, особами, які владою репресувалися. Це для влади було незручно, вони підривали її пропагандистські устої, і влада вважала, що з такими людьми треба нещадно боротися. На жаль, українці, нація вільнолюбива, більше не на жаль, а на щастя, вона вільнолюбива, і вона завжди протестувала проти тих жорстких законів. Ви знаєте, що і такий військовий опір був на теренах Західної України десь до 50-х років. Це Українська повстанська армія воювала з комуністичним режимом. Потім був дисидентський рух, рух шестидесятників. Люди висловлюють свої протести будь-якими методами. І, до речі, от наше товариство
в рамках законів про декомунізацію започаткували такий проєкт, який називається «Січеславщина. Боротьба за незалежність України». І в цьому проєкті ми висвітлюємо долі тих людей, розказуємо їх історію життя, які не просто були жертвами режиму, а які виступали проти цього режиму. І на сьогодні ми вже дослідили таких 16 біографій, не просто дослідили, а ми видали спеціальні листівки, банери. І, ну, на жаль, зараз такий час військовий, а до того був коронавірус, коли ми не могли зустрічатися публічно там з студентами технікумів чи університетів, а до того ми проводили лекції, пропагували цих людей. І взагалі така кінцева мета, щоб зробити таку електронну книгу. Книгу про те, тих борців, які боролися за незалежність України в періоду 1917-1991 року. Про яких, тобто, ми маємо знати на рівні зі Степаном Бандерою, справді? Так, тому що ми маємо своїх героїв, але мало про них знаємо. А на прикладі цих героїв ми повинні виховувати наше молоде підростаюче покоління. Так. Пане Іван, от на прикладі того ж самого розстрільного відродження, які верстви населення, там, які професії піддавалися найбільшим репресіям? Це інтелігенція, по-перше, так? Ну, безусловно, були процеси, пов'язані із технічною інтелігенцією. Коли, от, наприклад, фахівців по гірничій справі, фахівців по залізничній справі просто арестовували тільки за те, що вони, ну, мали світлі голови і щось могли технічно якийсь зробити прогрес. Це чомусь владі не подобалося. І от в кінці, з 28 по 30 роки спеціально були такі репресії, і через них пройшло більше 2000 людей. Якраз інженерів, науковців. Потім були репресії проти так званого українського відродження, як ви потім назвали. Це культурні діячі. Тому що ви знаєте, що у 22-му році, коли була утворена Українська Радянська Соціалістична Республіка, то тоді почався процес українізації. Ну, ніби комуністична влада була, але все одно вона пішла на зустріч національним питанням і була з широкими темпами впроваджувалася українська мова в освіту, в науку. І багато письменників, літераторів, вони в це повірили і стали прославляти комуністичну верхівку. Але вийшла така директива про національний уклонізм. Тобто вони ніби як побачили в цьому вже певні ознаки націоналізму. І тому багато письменників і літераторів були арештовані. На допитах вони змушені були признаватися в тому, що вони були членами якоїсь там підпільної організації. Висилали їх на Соловки, висилали в Північний край. І найбільшою такою жахливою репресією, ви пам'ятаєте, що 37-го року було розстріляно 1111 людей, серед них більшість була українців. І там були такі відомі письменники, як наш Валеріан Підмогильний, який наш земляк. Інші люди, той же Микола Зеров, відомий театральний діяч, родина крушельницьких інтелігентів, які приїхали з Західної України, щоб тут будувати радянську Україну і попали в такий от вир лихоліття. Тобто все те, що могло цементувати українську націю, воно комуністичним режимом знищувалося. І в результаті ми дійшли до такої ситуації, коли українці боялися свого власного «я», вони боялися говорити, що вони українці. Да, ми всі русські, так? Боялися розмовляти українською мовою. Ну, це до сих пор залишається, але це вже як відлуння, а то ж був процес. Тому от важливо усвідомити себе українцям, що ми є люди, нація з великою, хоч і трагічною історією, що в нас є велике майбутнє. І ми це показуємо на прикладі сучасної боротьби. Так, хочу додати, що зараз справді я українець, це говорити гордо. Так. Ми сьогодні, як ніколи, знову боремося за свою свободу. І
попри всі жертви, Україна сьогодні так вільна, і ті тимчасово окуповані території з загарбниками, так, ми скоро обов'язково звільнимо. І я впевнена, що розстріляне відродження та всі ці репресовані люди, які віддали своє життя через те, що вони так зберігали в собі код українця, вони сьогодні пишаються так своїм нащадками, які, як ніколи, сьогодні борються за незалежність та територіальну цілісність України. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Будь ласка. Ефірний час у нас закінчився. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Іван Дремлюга, голова громадської організації «Дніпровське товариство політичних в'язнів і репресованих» і голова регіональної комісії з реабілітації. Власне, говорили, так, у нас був брифінг до Дня пам'яті жертв політичних репресій, який був вчора. Це сьогодні, як ніколи, актуально. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.